Ну що, шановні хлопчики і дівчатка, настав час поговорити про віртуальну реальність. Так, поговоримо ми з вами сьогодні про таку штуку, як PSVR 2 – окуляри для віртуальної реальності PS5. Тут є про що поговорити, і далеко не усе це компліментарні речі, тому сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. PSVR 2, як не складно здогадатись з назви, пристрій для доступу до віртуальної реальності. Називати його шоломом чи окулярами – справа вподобань, проте я зупинюсь все ж на окулярах чи гарнітурі. Технічно дизайн цих окулярів є симбіозом дизайну попереднього VR від Sony та стилю і концепції PS5. Користуватись ним дуже легко. Натискаємо на кнопку позаду голів'я, розтягуємо ось це кільце і надягаємо на голову. Всередині усе оббито м'якою гумою, яка на дотик схожа на шкіру і є водночас пружною і м'якою. Потім вже за допомогою все тієї ж кнопки закручуємо і фіксуємо посадку на голові. Якщо з першого разу не вийшло, нічого страшного, це нормально, треба просто звикнути і за 2-3 рази ви навчитесь одразу його нормально одягати. Після чого приходить час налаштувати маску. Праворуч ось тут є кнопка, завдяки якій можна відсунути її ближче чи далі від обличчя. Знову ж, з першого разу не вийде, адже це треба робити паралельно з налаштуванням лінз, яке робиться за допомогою коліщатка ліворуч. Навколо цієї маски також знаходиться покриття вже з більш м'якої та легкої гуми, яка захищає від потрапляння світла безпосередньо в маску. Ось це насправді реалізовано дуже непогано, адже основна функція, тобто блокування світла, працює, і в той же час лінзи не запотівають за 2 секунди. Більш того, я як людина, який за секунду стає спекотно від таких маніпуляцій, зміг нормально ним користуватись протягом довгого часу. Звісно ж, ваше обличчя нагріється без доступу до повітря, і раз на півгодинки-годинку треба робити перерву. На те є ще одна причина, але про неї пізніше. І питання тут не зручності. Хоч сам VR і важить 560 грамів, він абсолютно не викликає відчуття дискомфорту, якщо правильно його налаштувати. І так, взагалі, все це треба робити трохи пізніше, але ви вже будете готові до цього. Підключення дуже просте. Від гарнітури йде один ось кабель USB Type-C, який і приєднується до консолі. На жаль, його не можна від'єднати просто так. Взагалі не можна. Можна, але для цього треба розбирати гарнітуру. І дуже шкода насправді, адже особисто я б із задоволенням його б зняв і скрутив, щоб десь обережненько тримати гарнітуру без кабелю, що стирчить звідти, він величезний. Так, я розумію, що це зроблено для того, аби під час інтенсивного геймінгу ви ненароком не вирвали його з гарнітури. Проте моє бажання це не змінює. Кабель довгий, більше 4,5 метрів, і звісно ж усім нам хотілося б, щоб воно взагалі було усе бездротове. Але бездротові VR-и поки що не можуть досягнути такої ж якості. Ще на задній панелі можна підключити ось тут навушники, що йдуть в комплекті. Для них на самому голів'ї зробили ось такі спеціальні отвори, щоб було їх куди вставляти для зберігання. Звісно ж, можна використовувати взагалі будь-які навушники з міні-джеком, але вони не будуть зручно ось так тут триматись і потім ось так от сюди вставлятись. Ну або можна підключити до консолі, наприклад, фірмові H9, про які ми робили огляд, до речі, і отримати наймаксимальніше занурення у віртуальні світи. Насправді комплектні навушники на диво дуже і дуже добре працюють, як з самим звуком, так і з правильною роботою 3D. Для того, щоб почати користуватись VR-ом, його треба підключити до консолі і увімкнути клавішею, яка знаходиться ось тут на нижній частині маски. Консоль привітає вас і запропонує усе налаштувати. Для цього треба буде підключити до консолі по черзі обидва контролери, потім натиснути на центральну кнопку, ось цю, на самій гарнітурі, упевнитись, що у вас достатньо освітлення в кімнаті, після чого от саме ось тут його треба налаштувати під свою голову. Тут дуже круто реалізовано те, як візуалізується положення маски та ваших очей. І так, це одна з найголовніших особливостей нового VR-у – відстеження очей, про яке ми ще поговоримо. Далі на користувача чекає сканування кімнати за допомогою камер, що розташовані в самій гарнітурі. В залежності від площі приміщення ви обираєте між сидячим стилем гри і стоячим. Для останнього треба немало вільного місця, десь 2 на 2 метри. Можна, звісно, спробувати грати стоячи в маленькому просторі, але консоль постійно буде обмежувати вашу ось цю доступну ігрову область і попереджати, що ви виходите за неї. Загалом налаштування більш ніж просте, зручне та приємне.
Тепер давайте трошки про оновлені контролери. Вони абсолютно не схожі на те, що було у минулого VR. Тепер це таке собі руків'я, яке має продовження у вигляді кільця, яке відповідає за розпізнання рухів. По-перше, до них треба звикнути. Вони легкі, так, зручні, але з першого разу, ще й не підглядаючи, от, наприклад, ось так, їх майже неможливо правильно одягнути на руку. Ремінці, які тримають ось це все на зап'ястку, також треба навчитись правильно одягати. Але знову ж, це все питання 2-3 сесій. От так і тепер ось так. Зовсім інша справа керування. Основні звичайні кнопки X, квадрат, трикутник та кружечок рознесені на різні контролери. Іначе цього здавалось мало, вони тепер ще й розташовані не зовсім так, як раніше, як нормального геймпаду. Якщо взяти геймпад в руки, у нього під великим пальцем правої руки розташовані X та квадрат. Це вже назавжди відклалось у м'язовій пам'яті Сонібою. А на контролері VR тут у нас X та кружечок. І це збиває з пантелику, серйозно. На лівому контролері, в свою чергу, квадрат та трикутник. До чого звикнути насправді значно простіше. Але це ще не все, ні. R2 та L2 знаходяться на своєму звичайному місці, звичному під вказівним пальцем, а от R1 та L1 переїхали під середній. І мені, як людині, що грала з Pro-контролерами, де пелюстки знаходяться якраз під середнім пальцем, ось тут, це окей, загалом. Але мозок декілька секунд тупить, коли бачить повідомлення «натисніть R1», а воно не ось тут, не знизу, а ось тут, не там, де має бути. Я розумію, що створити однаково зручний для усіх контролер неймовірно складно, але коли я його беру до рук дійсно зручно, я натискаю на R1 не проксимальною фалангою, а середньою, ось через що натискання не завжди точне та чітке. І знову ж, мені є з чим порівнювати, з пелюстками на звичайному геймпаді такого не відбувається, ось чітко фаланги. Крім усього цього, L2 та R2 є адаптивними тригерами, точніше такими ж, як і в DualSense. Ну і вібрація дуже схожа на таку в DualSense. І в контексті того, що ми говоримо про віртуальну реальність, усі додаткові відчуття дійсно ще більше впливають на занурення. І так, вібрує тут і сама гарнітура, що надає ще більше емоцій. Крім цього, контролери ще вміють відстежувати рухи ваших пальців. Не усіх, на жаль, але це все ж уже приємно. Тепер поговоримо про залізо. PSVR 2 має OLED-дисплей, проте він значно кращий, ніж в минулому поколінні. Якщо раніше це було Full HD на обидва ока, тепер більш ніж 4K, а точніше 2000x2040 на кожне око. Частота оновлення всього цього дійства від 90 до 120 Гц, в залежності від потреби. Чим більша частота, тим менший ефект захитування. Кут зору 110 градусів, чого от реально достатньо. Я жодного разу під час користування не помітив, що периферійним зором я бачу саме краї екрану. Окремо сюди ж можна дати і те, що PSVR 2 відстежує очі не просто так. Окрім геймплейних особливостей, це робиться і для того, щоб розвантажити залізо консолі. І VR, відстежуючи очі, рендерить у максимальній якості картинку саме перед очима, тобто те, що ви бачите. І це логічно. Ну реально, навіщо рендерити постійний 4К в максимальній якості, якщо ви все одно не дивитесь туди? Тому це дуже правильно. Максимальна якість туди, куди дивляться ваші очі, а з боків трошки менша якість. Щось схоже робили в іграх на минулому поколінні консолей, коли рендерилось в повній якості тільки те, куди дивиться персонаж, а позаду взагалі не було нічого. Проте на записах геймплею буде одразу видно, куди саме дивився користувач. Ну, в вашому випадку, куди дивився я. Проте давайте все ж від технічних штук про підключення та залізо до досвіду та вражень. Мінуси також тут будуть, не переймайтесь. Почнемо з підключення. Якщо ви хоч раз підключали хоч якусь VR-гарнітуру до ПК, наприклад, ви навряд чи можете сказати, що це просто. Або те, що VR якісно буде працювати з комп'ютером за 25 тисяч гривень. Сам VR, завдяки тому, що він має свої власні камери, а не окремі, зручно грати навіть в такій малесенькій кімнаті, як от моя. Якщо вам не сподобалось, як він самостійно визначив границі дозволеного, що він робить напрочуд непогано, я здивований цьому, ви можете самостійно це виправити за допомогою все тих же контролерів. І особисто я зміг грати, сидячи і стоячи в своїй ось цій кімнатці. Контролери відстежуються чудово, проте в умовах обмеженого простору я постійно впирався у обмеження ігрового простору. І через це не завжди зрозуміло, наскільки треба витягнути руку, наприклад, в тому ж Horizon. Ну і якщо ми вже з вами зачепили цю тему, поговоримо і про ігри.
Звісно ж, на сьогоднішній день головною грою, яка може показати усі можливості VR, є саме Horizon Поклик Гір. І перше враження від цієї гри – просто вау. Я, як людина досвідчена у всіх цих справах, був дуже приємно вражений якістю картинки, нормальним позиціонуванням камери і, найголовніше, відчуттями від гри. Адже з перших секунд мене охопило несамовите відчуття реальності. Ні, мова не про те, що графіка там якась гіперреалістична, а про те, що саме занурення працює ідеально. Розставлені акценти, через які ти повинен вертіти головою у різні боки, звуки, які доповнюють це, тактильна віддача шолому та контролерів – це просто вау. Те, як треба діставати лук, стріли, стріляти, відхилятись – усе це зроблено дуже круто. І це є людина, яка посвячена усе це. Я бачив, як це працює раніше. А от дружина моя була ще більш вражена. Відстеження очей дозволяє як керувати пунктами в меню гри, просто наводячи на них свій погляд, так і концентрувати зоровий контакт NPC на вас, де би не стояли. Я не купував ігри для VR і використовував усі наявні демо-версії з PS Store. В грі «Позорених війнах» також усе досить красиво, хоча мені дещо не сподобався спосіб керування. Стріляти з бластерів, використовувати комунікатор, гранати, чіпляти це все на пояс – це дуже круто. Drums Rock, звісно ж, я не міг пропустити цю гру, дуже кайфова, незважаючи на обмеження в дві пісні в демо-версії. Теоретично, я ще мав би розповісти вам про демо Resident Evil 7, але воно в мене взагалі не захотіло запускатись, я не розумію чому. Я скачав усе, що там було, але, на жаль. І мій підсумок саме в якості VR-у, його реалізації, те, як воно все працює, і загальній вартості – 9 з 10. Ну, це реально дуже кльово. Але прийшов час поговорити і про мінуси. І перші – це ігри, точніше їх мала кількість. Sony заявляють, що наразі готується більше 100 проєктів для VR, але це все теорія і майбутнє. На сьогодні саме AAA проєктів дуже і дуже небагато. Можна ще задати Gran Turismo, мабуть, там вийшло оновлення для роботи з VR, але великих та серйозних проєктів там на 2-3 дні, не більше. А вартість там, як у повноцінної гри, на десятки годин. Але найбільше моє розчарування – новий VR не має сумісності з минулим поколінням. І я взагалі не можу знайти на те жодної адекватної причини. Інші камери, ну, не повірю, що це залежить, ну, прям настільки дуже сильно. Нові контролери, так я пограю так, наче вони старі і в них немає нових фішок. Тобто я ж на PS5 можу запускати ігри з PS4, що не були адаптовані під нове залізо. Чому б не дозволити із VR-ом таку ж історію? В старі ігри можна пограти так, але виключно, якщо розробники зробили оновлення для версії PS5. Ось вам перелік ігор, які отримали безкоштовне оновлення. І я дуже приємно вражений, що Pistol Whip оновилась та ще й безкоштовно. Але найпопулярніша, як на мене, гра з VR-у, Beat Saber, не має взагалі жодного оновлення. Воно наче колись має з'явитись, але його немає. Тобто одна з найголовніших ігор, заради якої і купується VR, просто недоступна, бо немає зворотньої підтримки минулого покоління. Creed – оновлення від 20 баксів. Гра про простих типових росіян – 10 баксів. Tetris Effect – 10 баксів. І це все оновлення. І маючи 2,5 великих гри, це навіть менше, ніж було з релізом PS5, старт якої також був дуже сумнівним. І чи збільшиться їх кількість та якість в більший бік, відповість тільки час. Сюди ж я віднесу і те, що ці ігри тупо не дуже інтуїтивно шукати. В PS Store наче як десь є позначка «Ось усі ігри для VR 2 і ось усі доступні демоверсії», але особисто мені консоль такого не показала при першому знайомстві, і в деяких іграх знайти саме безкоштовну версію дуже і дуже непросто. Це взагалі загальне питання до того, як реалізований новий PS Store, але менше з тим. Моє перше негативне враження – сам стор та інтерфейс, який абсолютно ніяк не адаптований для віртуальної реальності. Та навіть в старющому самсунгівському Gear VR і то було середовище, де ти взаємодіяв з контентом саме у віртуальній реальності. Тут що меню, що абсолютно усі програми – просто прямокутник на фоні чорної пустоти. Хіба важко було зробити якийсь інтерфейс, ну, кінотеатру, наприклад, для того, щоб можна було подивитись Netflix чи YouTube? Я вважаю, що ні. Негативу про сам геймплей в мене немає абсолютно, крім того, що я вже старію, і кожні хвилин 20-30 мені треба робити перерву, бо захитує. Без жартів, мене навіть в таксі захитує останніми роками, особливо якщо взяти телефон до руки, чого ще 5 років тому не було.
Але тут варто оговоритись. Захитувати мене починає тоді, коли йде невідповідність картинки і моїх рухів. Вони дуже сильно відрізняються. Тобто, коли я сиджу, а персонаж біжить, от тоді біда. А особливо сильно це проявляється, коли персонаж не ходить, а саме телепортується. От в «Зоряних війнах» для мене це були реально гойдалки. Дуже-дуже неприємні. Але це особисто моя реакція через те, що я вже давно не грався з цим. Програєте, ну, 3 тижні хоча б через день, і ваш вестибулярний апарат адаптується, і ви зможете годинами грати у VR без проблем, як це колись міг робити я. Проте все ж лікарі радять кожні півгодинки, годинку робити перерву. Ну, щоб голова трошки була спокійніша. І тепер найголовніші питання, перше з яких вартість. Сам VR 2 коштує десь 25 тисяч гривень, в комплекті з Horizon трошки дорожче. Той же Oculus Quest 2 коштує приблизно стільки ж у версії на 256 ГБ, але він бездротовий і трошки інакше в своїй логіці. І тепер найкумедніше. Сама PS5 коштує приблизно так само, десь 25 тисяч. І тут ось яка штука виходить. З одного боку, особисто в моїй голові звучить слово «дорого». Адже за VR треба віддати вартість ще однієї консолі. І це адекватний коментар, як на мене. Але з іншого боку, аго, той же Valve Index коштує взагалі штуку баксів в самому магазині Steam, не кажучи вже про те, скільки він коштує в Україні. І з часів Vive Pro в повному комплекті десь 60 тисяч і вище. І це все мова про сам VR, не кажучи про те, що ПК для його запуску також обійдеться не менше, ніж 1050, я так думаю, але насправді більше. І в такому контексті виходить, що PSVR 2 не так вже й дорого коштує. Проте є одне але. Його обмеженість тільки для PlayStation. Серйозно, це настільки велетенське опущення, що я вам просто не можу передати. Я знаю велетенську купу людей, які обирають собі для ПК саме DualSense якості геймпаду. DualSense же також спочатку офіційно не підтримувався Віндою, але це ж змінилось. Велика кількість ексклюзивів Sony, God of War, Людина-павук, Horizon той же, також колись були ексклюзивними для PlayStation, але ж потім вони виходять на ПК і забирають собі тут велику частку грошей. То чому б через умовні півроку-рік не додати можливість використовувати PSVR 2 з Windows? Сподіваюсь, що Sony дослухається до цієї думки. Тож PSVR 2 – це гарнітура віртуальної реальності, яка поєднує в собі купу крутих технологій, як от тактильна віддача, 3D-звуки, в той же час дуже легко та інтуїтивно інтегрується і підключається до консолі. І якщо Sony продовжить робити саме AAA-проєкти рівня Horizon, це буде реально найкращим VR-ом у світі у співвідношення ціна та якість. Проте, згадуючи його вартість, просто як самому по собі, думаю, що треба точно бути впевненим, чи потрібен вам саме VR. Ну а що ви думаєте про PSVR 2, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обміняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. R2 та L2 знаходяться на своєму звичайному місці під вказівним пальцем. Пальцем під вказівним пальцем знаходиться під вказівним пальцем. Користуватись ним дуже легко. Натискаємо...